А далі поговоримо про ксенофобію в медіа і як їй протидіяти на рівні держави. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, зараз долучається до нашого ефіру. Пані Ольго, я вас вітаю. Доброго вечора. Пані Ольго, Національна рада зараз приділяє дуже багато уваги протидії у медіа поширенню ксенофобії та мови ворожничі. А скажіть, будь ласка, чому це зараз стало так актуально і як от медіарегулятор зараз бачить ситуацію? Чи є в Україні взагалі з цим проблеми? Наскільки вона серйозна? Це надзвичайно серйозна тема, тому що якраз це мова ворожнечі і посіяння ось такого розбрату між людьми в українському суспільстві. Це зараз один із тих механізмів, який Росія пробує, випробовує. Такий полігон вони вибирають як інформаційний простір для того, щоб наше суспільство роз'єднати, щоб кинути нас в цей морок ворожнечі, братовбивчі війни. Це їхній план. Я хочу сказати, що на наших екранах українського телебачення, українського радіо в ефірі. Ми таких речей не бачимо, але ми це можемо чути із російських рупорів, якщо хтось послуговується російським телебаченням. Наприклад, ось буквально 23 червня ввечері з Володимиром Соловйовим, якщо би хтось подивився, то дізнався би, що Україна, що політичний України – це бандеровець, неонацист, який заперечує російську мову, російську православну церкву, вигадує для себе окрему історію. І а от 16.06 ми би могли почути, якщо б ми дивилися російське телебачення, або це, напевно, можна знайти в мережах соціальних, про те, що в разі перемоги в Україні будуть знищені усі євреї. Дуже часто можна зустріти в мережах повідомлення про те, що коли Україна поверне собі Крим, то кримські татари виріжуть усіх, хто там сьогодні мешкає. Це вам приклад тих речей, якими намагаються воювати з Україною. Тому що це насправді це зброя, ось таке слово. Відповідно, знаєте, дуже багато різних методів застосовується для того, щоб це стало чинником, щоб це було вибухівкою. Безперечно, в першу чергу, це соціальні мережі. Я, до речі, хотіла сказати про те, що сьогодні ми зафіксували, ми сьогодні говорили це у себе на засіданні. Хочу, щоб наші глядачі також знали. Використовуються такі майданчики, як телеграм-канали, телеграм-канали в першу чергу. І сьогодні зафіксовано з'ява безлічі таких офіційних телеграм-каналів, які називаються, наприклад, офіційний телеграм-канал Коломиї та району, чи там офіційний телеграм-канал якогось іншого міста, в Бердичева та району, інших. Їх зараз десятки з'явилося, де написано, що нібито вони створені під егідою Національної ради. Там є навіть наш логотип. І говориться про те, що нібито це відтепер тільки офіційний канал міст України, що це така ініціатива, що нібито ухвалене таке рішення створити ці канали, які будуть сповіщати офіційну інформацію. Так от, це абсолютний такий ворожий, на мій погляд, на наш погляд Національної ради, ворожий план, що колеги, будь ласка, пояснюйте людям, які можуть це зустріти. Тому що саме в таких телеграм-каналах і будуть з'являтися ось такі спроби посіяти розбрат. Тому що хтось буде туди заходити. Між іншим, це вороги збирають інформацію про людей, збирають такі бази даних, якими будуть послуговуватися. А відповідно і будуть запускати ось оцей наратив. Тому Національна рада всіх попереджає про такі речі, по-перше. По-друге, ось така мова ворожнечі, роздмухування ксенофобії, тобто ненависті до представників різних національностей, різних рас, різних віросповідань, це якраз і той та зброя, з якою вони до нас заходять. Ми фіксували такі речі, і дуже важливо, щоб в медіа обережно дуже ставилися до поширення таких наративів. Для того,
Ми збираємося тут у нас в Нацраді із представниками різних ось таких груп. Ми вже зустрілися з єврейськими організаціями, з ромськими організаціями, з мусульманськими. Ось остання була в нас зустріч. І ми напрацьовуємо такий спеціальний словник, по-перше, для того, щоб ми могли його поширити в медіа, які речі є, які слова, які вислови є образливими, за що можуть нас зачепити. Це дуже, дуже важливо проговорити це з тими саме представниками цих груп, щоб вони самі нам допомогли у цьому. І тут дуже важливо, щоб наше суспільство в медіа було представлене якраз таким, яким воно є. Тому що сьогодні на фронті з зброєю в руках євреї, роми, мусульмани, сьогодні представники різних церков, різних конфесій, вони всі сьогодні є а нашою армією, якою ми обороняємось, якою ми сьогодні наступаємо на нашого ворога. Ось чому я вважаю, що це надзвичайно важлива тема, і Національна рада з цим дуже активно сьогодні працює. А які взагалі можуть бути ризики, от коли росіяни своєю пропагандою роздмухують оцю ворожнечу і цю ксенофобію? Якраз це те, про що я говорю, вони прагнуть натравити нас одне на одного. І сьогодні, до речі, я багато чую, та й сама я користувачка, звичайно, соціальних мереж, зранку відкриваєш подивитися, що сталося, куди прилетіло, так би мовити, так? І бачиш, оці у нас таким недобрим словом називаються ці діалоги і полілоги, так? Коли люди починають одне одного на будь-яку безневину, винну там якусь річ, яка запущена у соціальних мережах, не просто критикувати, а одразу хейтити, обзивати, нищити. Я переконана, що половина там, звичайно, якраз ось оцих ботів, які це роблять. Але, звичайно, це дуже, дуже зачіпає людей і стравлює між собою. Тому ризики якраз у тому, що ми можемо так, як сказати, розсипатися на такі молекули, точніше, це такий план. Нам сьогодні особливо, особливо сьогодні, у ці дні, коли ми бачимо, що сталося у Львові сьогодні, коли ми кожен день ховаємо наших друзів, дітей наших, наших батьків, нам сьогодні треба бути об'єднаними. І ми в житті, ми такими, в принципі, є. Але от якраз оці спроби через медіа впливати, а як відомо, спочатку війну починають в медіа, в інформаційному просторі. Це стосується переважно сьогодні, звичайно, онлайну, інтернету, куди всі кинулися. Тому ми в Національній Раді сьогодні хочемо нагадати усім, хто би мав би це знати, що у нас сьогодні є в зв'язку з новим законом дуже серйозні важелі впливу на такі медійні речі. Ми, по-перше, моніторимо, коли виявляємо такі речі. На жаль, пару речей таких ми вже зустріли, і це треба, щоб журналісти звернули на це увагу. Новий закон дає дуже серйозні механізми для цього. Аж до вимкнення, звичайно, через суд певних, якщо це буде, онлайн-медіа, які будуть поширювати таку ворожнечу, серйозні штрафи передбачені. Хоча я хочу сказати, щоб роз'яснити, що для Національної ради головне сьогодні в першу чергу роз'яснити, навчити, вказати, де небезпека. І це ми робимо. А звичайно, для тих, хто буде це застосовувати з ворожою метою, ми маємо і ті серйозні засоби, про які я вище сказала. Пані Оля, ви вже зазначили, що ви зустрічалися з представниками нацменшин і от складали такий певний словник для журналістів, для того, щоб правильно, скажімо так, говорити. А коли ми зможемо побачити цей словник, тому що це важливо не тільки для нас, журналістів, але й для всього суспільства, тому що суспільство теж має бути обізнаним.
Безперечно, а журналісти це і суспільство, так? Ми так. Всі вихідці з усіх, до речі, осередків, і серед журналістів також представники різних рас, національностей, різних ось таких чутливих груп. Тому нам всім це важливо. І ми сьогодні, от я сказала, зустрілися вже з тими людьми, про яких я назвала. Попереду у нас ще зустріч буде з арабськими спільнотами, яких дуже багато в Україні, і вони всі проукраїнські налаштовані. Ми зустрінемося невдовзі з ветеранськими організаціями, із організаціями, які представляють людей з інвалідністю, бо наше суспільство все сьогодні надзвичайно травмоване. Те, що відбувається сьогодні, Україна замінована. Наскільки це країна номер один по замінованості у світі на сьогодні? Скільки буде таких людей? І нам дуже важливо правильно спілкуватися, нам важливо позбутися стереотипів, як, наприклад, ми з вами так тішилися колись, може ви пригадуєте цю історію, коли ромська спільнота, так би мовити, визволила танк ворожий та перетягла нашу сторону. І ми от, наприклад, всі тішилися, казали, цигани вкрали танк. Ось знайдіть тут уже дві речі, які є образливими. По-перше, не цигани, а роми. А по-друге, крали. Не треба фіксувати, що роми крадії. Це неправда. Ось приклад. Так? Тому такі речі ми зараз напрацьовуємо. Ми ще закінчимо цю роботу. І невдовзі ми будемо говорити про це з журналістами. Ми будемо це розповідати суспільству. В Національній Раді буде дуже багато ось таких заходів, щоб ми могли навчити. Нам треба, до речі, подолати стереотипи минулого. Тому що ми міняємося, міняється наше ставлення до багатьох речей, до одне одного. І це також треба буде обговорювати. Тобто ми сьогодні в цій роботі і разом, усі разом робимо. І я сподіваюся, що навіть у вашому ефірі ми також зможемо такі речі пояснювати і розказувати людям. Ви праві, ми маємо бути об'єднаними і толерантними. Але все-таки, які от санкції будуть, якщо все-таки буде порушені ці правила і цей закон? У нас закон зараз передбачає за допущення дискримінаційних висловів і поширення мови ворожнечі кілька речей. От є грубі порушення і значні порушення. Значні порушення – це коли, наприклад, поширюються висловлювання, які підбурюють до дискримінації чи утисків окремих осіб, груп, підбурюють до цього. За це передбачені штрафи у розмірі від 5 до 10 мінімальних заробітних плат. А от грубі порушення – це ті, в котрих уже є розпалення ненависті, ворожнечі, жорстокість до окремих осіб, груп, за національною ознакою, за ознакою расовою, релігійною та інше. За ці порушення у нас передбачено спочатку штраф від 10 до 15 мінімальних заробітних плат на день вчинення порушення. А є жорстокі, якщо ці порушення будуть повторюватися, то можливі навіть обмеження діяльності таких медіа до півмісяця за рішенням регулятора. Якщо ж ці порушення будуть ще тривати, ми будемо звертатися до суду про повне блокування таких медіа. Я сподіваюся, що серед наших українських медіа ми таких речей не будемо фіксувати, тому що сьогодні ми всі як один стоїмо до перемоги. Але можливі ось такі, знаєте, з'яви російських медіа, які маскуються. Вони маскуються, мімікрують, вони отримують ліцензії у Європі. А відповідно, сьогодні такі мовники можуть потрапляти в наші ефіри. Ми будемо за цим дуже серйозно стежити. І слава Богу, у нас є дуже міцні зв'язки з нашими європейськими партнерами. Тому ось тут я хотіла би, щоб всі чули про те, що ми готові до відсічі. Пані Ольго, я вам дуже вдячна за цю розмову, за вашу роботу і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Вам теж. До побачення. До побачення. Це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.